Добрий вечір. Час новин на АТР. Сьогодні 31 березня, четвер. Це 763-й день анексії Криму. Україна хоче розірвати дипломатичні відносини з Росією. Комітет Верховної Ради у закордонних справах вчора схвалив такий проект постанови. Документ винесуть на розгляд після відповідного рішення на Погоджувальній раді парламенту, орієнтовно 11 квітня. Якщо постанова буде схвалена, Кабінет міністрів впродовж місяця має подати на розгляд Верховної Ради проект законів України про припинення або призупинення міжнародних договорів з Росією. Розірвати всі міжнародні договори з Росією, визначити країну, посольство і консульство якої представлятимуть інтереси України. Верховна Рада закликала світ заступитися за Меджліс. Сьогодні Верховна Рада голосувала за відповідне звернення. Рада вимагає від Росії негайно припинити політику, спрямовану на порушення прав людини і свободи громадянина в Криму як невід'ємної частини суверенної території України, в тому числі прав кримських татар як корінного народу України. Також депутати закликали світове співтовариство вжити всіх необхідних заходів для недопущення заборони діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу. Звернення буде направлено Організації Об'єднаних Націй, Європейському парламенту, Парламентській асамблеї Ради Європи, Парламентській асамблеї Організації з безпеки і співпраці в Європі, світовим лідерам і всім членам міжнародної спільноти. Багато кримських татар, які в час війни, повномасштабної війни, довели, що вони частина українського народу. А ми всі добре бачимо, що в сучасному світі справжні сильні політичні нації з'являються, коли патріотизм об'єднує людей різної крові, різної віри. Коли ми доводимо, що Україна різна, але єдина і сильна. Коли ми доводимо, що плече в плече готові за неї боротися, то велика ганьба буде, якщо Рада не прийме цієї постанови. Крим був національним проєктом сучасної Російської імперії і є ним нині. І у кримсько-татарського народу був вибір – продатися москалями чи лишитися вірними собі і лишитися вірними великому українському народу, частиною якого вони є. Крим татарлар, Українанен беребер. Шарта юзбен гербін тарафтан, фаджели. Крим, ванат, мілет. Слава Україні! Справа 26 лютого розсипається через брак доказів. Про це заявив член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв в ефірі громадського телебачення. Подібну заяву раніше робив адвокат Ніколай Полозов. Ахтема Чийгоза, Алі Асанова, Мустафу Дегерменджі тримають для того, щоб звинуватити їх в екстремізмі. Родина Інвера Бекірова досі не розуміє, чому його затримали. 11 лютого до них прийшли силовики і слідчі, провели обшук. Нічого забороненого не знайшли. Відвезли Бекірова на допит. З тих пір він у СІЗО. Інвер працював сторожем та підпрацьовував на будівництві. Був головою мусульманського товариства селища. Прокуратура анексованого Криму звинувачує його в участі у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Разом з ним в СІЗО по тій же статті чекають суду Емір Усейн Куку, Муслим Алиев та Вадим Сирук. А я говорю, и вообще зачем вы его забираете? Он говорит, ну как, сейчас он показания даст, и мы, может быть, там, ну, отпустим, там, это. Он мне потом через какое-то время перезвонил, говорит, давай, все, тапочки вези, там. Короче, вот таким все. И после этого больше мы так только на заседаниях пару раз встретились. Плюс он, да, председатель общины мусульманской. Мечеть, община, все. Здесь, а какие здесь могут еще быть организации? Нет такого. Ну, во всяком случае, я бы, наверное, это как-то заметила, увидела и вообще. Потому что все равно это же муж, ты же обращаешь внимание, что читает, куда смотрит, какие передачи, с кем общается вообще, вот как-то так. Ну, я такого вообще нет. Не замечала вообще за ним. Недавно у нас тут мужчина тоже вот умер, и даже не знали, к кому обратиться. Не знали. Вот он все как-то организовывал. Не знаю, я не могу ничего сказать за него плохое. А как это вот это, за что его так вот, ну какие вот мы террористы? Я не могу этого понять только. Все боимся за своих детей. У меня тоже вот взрослый сын, вот у сестры тоже сын взрослый, зять у меня, у нее тоже зять. И мы боимся за детей уже. Живя здесь, в Крыму, 24 года я здесь живу, и никогда этого в жизни не слышала, чтобы какой-то терроризм там организовался где-то, там еще где-то что-то взорвали. У нас этого не было, и я так надеюсь, что и никогда не будет.
Кримчан-боржників будуть примусово списувати штрафи з банківських рахунків. Про це на прес-конференції в Сімферополі заявив головний судовий пристав російської адміністрації Криму Станіслав Крисін. За його словами, Кримське управління судових приставів вже налагодило електронний документообіг з багатьма контрольно-наглядовими і фінансовими установами, серед яких Пенсійний фонд, Податкова служба і банки. У квітні цього року, при наявності необхідного судового рішення, відомство має намір провести тестове списання грошових коштів з рахунків боржників і надалі робити цю практику постійно. У Криму вдвічі збільшили призов до армії. Про більшу кількість призовників цієї весни заявив начальник головного організаційно-мобілізаційного управління Генерального штабу Збройних сил Росії Василь Тонкошкуров. З Криму планується призвати і направити на службу понад 1500 юнаків, а з Севастополя – близько 400. 22 березня до Криму приїжджав міністр оборони Росії Сергій Шойгу для перевірки організації бойової підготовки і ходи будівництва об'єктів у частинах російського групування на півострові. Зайтумера Німеттулаєва підозрюють у зазіханні на територіальну цілісність України. Прокуратура Херсонської області висунула йому підозру за його заяви в серпні 2014-го. Тоді екс-голова Генічеської райдержадміністрації втік до Криму і робив заяви на користь анексії. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років. Німеттулаєв наразі є головою проросійської громадянської організації «Крим-Бірлігі», що співпрацює з окупаційною владою. В Україні він оголошений в розшук за підозрою в організації відправки до Києва загонів тітушок під час Майдану, а також у зловживанні службовим становищем. Ще один зрадник з Криму збирається до Державної думи Росії. Глава російського парламенту Криму Володимир Костянтинов подав заявку на участь у процедурі попереднього голосування для подальшого висунення кандидатом в Держдуму Росії. Причинами такого вчинку він назвав занепокоєння за права і інтереси кримчан, заявив, що зможе їх відстоювати у вищому законодавчому органі Росії. Раніше про бажання стати депутатами Російської думи заявили віце-прем'єри окупаційної адміністрації Криму Руслан Бальбек і Михайло Шеремет. 18 вересня на території Криму вперше заплановані вибори в Державну думу Росії. На півострові створено 4 одномандатні округи. Державна прикордонна служба України викрила схему незаконного перегону автівок з Криму. Про це повідомив прес-секретар відомства Олег Слободян. За словами Слободяна, кілька нотаріусів видавали підробні доручення на право керування і пересування автомобілів через адміністративний кордон Криму з материковою Україною. В більшості випадків через адмінмежу переміщувались коштовні автомобілі віком до 5 років. Фіктивні доручення зазвичай видавались за кілька днів до фактичного слідування автомобіля через адмінмежу. Також відмітимо, що упродовж цього року спостерігається зростання кількості випадків виявлення на адміністративній межі з Кримом фіктивних, незаповнених або оформлених з порушенням встановленого порядку нотаріально засвідчених доручень на право керування транспортними засобами. Всього з початку року співробітники Держприкордонслужби вже виявили 60 транспортних засобів з такими документами. Зловмисники використовують доручення, які видані на материковій частині України в той час, коли реальні власники транспортних засобів перебувають на тимчасово окупованій території, а також ті, які згідно єдиного реєстру спеціальних нотаріальних бланків фактично не видавались. У таких діях нотаріусів та осіб, причетних до вчинення цих правопорушень, містяться ознаки злочинів, передбачених відповідними статтями Кримінального кодексу України. Держприкордонслужба України провела акцію «Україна без корупції». За словами начальника Азово-Чорноморського регіонального управління прикордонної служби Андрія Вальчука, прикордонники хочуть стати прикладом чесних українців, що гідно виконують свої службові обов'язки. Акція «Флешмоб» пройшла на пропускному пункті Чонгар. Однак Вальчук пообіцяв, що подібні акції проведуть і на інших контрольно-пропускних пунктах на адмінкордоні з Кримом. Для того, щоб люди, які їдуть. Сьогодні в нас проходив захід «Україна без корупції». Він заключається в тому, що Державна прикордонна служба, як і весь український народ, хоче жити в вільній, незалежній, багатій Україні без корупції. Для цього ми залучили громадські формування, я маю на увазі культурні, які пропагували Україну без корупції. Роздавали такі от флаєри для того, щоб люди, які їдуть, брали їх, користувалися ними і жили, і прагнули жити в вільній Україні.
без корупції. Перші такі самі будуть по решту контрольних пунктах в'їзду-виїзду і пунктах пропуску, які на ділянці Азово-Чорноморського регіонального управління. Бійці самопроголошених незаконних республік 49 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Терористи ведуть атаки із забороненою мінськими домовленостями зброї. Бойовики 7 разів цілили з мінометів по рубежах Авдіївки. Вогонь калібру 120 та 82 мм було скеровано проти українських захисників і поблизу Опитного та Пісків. Обстрілюючи наші позиції, ворог ускладнював ситуацію, використовуючи одночасно ще й артилерію калібру 122 мм. Незважаючи на тактику ведення вогню з усіх калібрів одночасно та підвищення інтенсивності обстрілів на окремих ділянках фронту, позиції сил АТО залишилися незмінними. За вказаний період відбулося 49 ворожих обстрілів. В результаті атак загинула людина. Ворожа міна попала в будинок з бійцями сил АТО. Відомо, що загинув боєць Дмитро Годзенко з позивним «Годзила». Про долю інших поки що невідомо. Громадянське об'єднання «Кримська діаспора» святкуватиме у Києві 2-річчя. Організацію створили переселенці з Криму, які виїхали з півострова одразу після анексії. В столиці на лівому березі за власний кошт винаймають приміщення. Там облаштували консультаційний центр, де надають юридичну підтримку переселенцям. Допомагають безкоштовно. Более 50 тысяч переселенцев стали посетителями хаба. И это не просто и далеко не выдача гуманитарной помощи. И у нас, в принципе, концепция нашего пространства связана не с помощью, а с поддержкой. Тренинги, семинары, лекции всевозможные, на которых люди могут получить недостающие им знания и обрести недостающие им навыки для того, чтобы обрести новую работу, уйти в самозанятость, начать предпринимательскую деятельность или продолжить ее. И порядка 70% переселенцев на сегодняшний момент не планируют в ближайшие годы своего возвращения на оккупированные территории Крыма и Донбасса. У Києві пройшла міжнародна конференція «Діалог цивілізації. Виклик 21-го сторіччя». Агресивна політика Росії є викликом для всього світу. Зокрема, говорили про конфлікт Росія-Україна. Серед ключових проблем наукової дискусії – наслідки кризи. Подробиці в нашому сюжеті. Україна опинилася на межі цивілізації та сучасних варварів. Так вважає екс-міністр закордонних справ Володимир Огризько. Віднині дороги Москва та Києва розійшлися, і домовлятися з варваром-агресором немає сенсу, твердить дипломат. Якщо з Путіним говорити мовою сили і ультиматумів, якщо його примушувати до якихось речей, от саме тоді ми зможемо досягти результату. Поки що ні нам, окремо українцям, ні світовому співтовариству це не вдалося. Тому що продовжують вважати, що з Путіним можна домовитися. Це ілюзія. Наразі Україна виходить з євразійської цивілізації та прямує до європейської, кажуть вчені. У українців змінюється світогляд та цінності. Утім, це довгий шлях, вважають науковці, і рецидиви минулого нагадуватимуть про себе ще довго, а чимала кількість прибічників євразійства залишатиметься в Україні. Україна зараз може називатися транзитною цивілізацією. В неї є мова, є спосіб життя, є свої цінності. Я маю надію, що транзит цієї України буде завершено, але завершено, на жаль, не через рік, через два, а тільки десь через 10-15 років. Ми ж нікуди не можемо діти 8-12% людей, які мають євроазійську цивілізацію. Їх не можна депортувати в Росію. На конференції торкнулися і релігійної теми. За 2 роки окупації Криму на материк виїхали більше 20 тисяч кримських татар та виявили бажання створити свій релігійний центр. Кримсько-татарський релігійний центр саме повинен бути в Україні. І потрібно активізувати роботу з тими кримсько-татарськими громадами, які є на території України, які були зареєстровані на території України і діють на території материкової України, організувати ті громади кримських татар, етнічні громади кримських татар стосовно їх релігійного визначення і таким чином вже сформулювати єдине кримсько-татарське управління на території материкової України.
Проте ставлення до мусульман в Україні теж неоднозначне. На сході та півдні країни існують мусульманські громади. Натомість у центральній частині країни і особливо на заході досі багато упереджень та страхів. Ельвіна Цидбулаєва, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Рік тому телеканал АТР востаннє вийшов в ефір з Криму. 31 березня минулого року сотні тисяч телеглядачів спостерігали за останнім днем роботи першого кримсько-татарського телеканалу у студії в Сімферополі. Після анексії півострова телеканал АТР, один з небагатьох засобів масової інформації, продовжував об'єктивно висвітлювати актуальні події в Криму, на відміну від більшості інших каналів і видань, що продемонстрували лояльність до влади окупантів. Адміністрація АТР 5 разів подавала документи для реєстрації каналу в анексованому Криму. Однак Роскомнадзор не видав ліцензію, і кримсько-татарський телеканал, і кримсько-татарський народ втратили єдиний канал з рідною мовою. Але згодом АТР переїхав у нову студію в Києві і відновив роботу звідси. 20 червня весь світ знову побачили АТР на телевізійних екранах і в мережі інтернет. Мы пытались всяческим образом сначала договориться, пытались сохраниться, пытались выжить там. И после того, как уже стало невозможно оставаться честным, с одной стороны, и с другой стороны еще и свободным, то есть честно, свободным и оставаться в Крыму, это было невозможно. Крым изменился. Меняться вместе с Крымом до такой степени, до какой изменился сейчас Крым, мы не могли. То есть это я допустить не мог, потому что это выше моих сил. Но мы, уйдя с Крыма, сохранили свою честь. Мы остались свободными людьми. Мы пришли сюда, в свободную Украину, в вильную Украину, для того, чтобы вместе с вильной Украиной вернуться в Крым. То есть мы свободные люди, в свободной стране будем возвращаться в освобожденный Крым. Для этого мы вышли сюда. Все те, которые пытаются сейчас там, находясь каким-то образом, там, остаться и сохраниться, как вы там хотите остаться, в какой формате, у ног русского мира, хотите вытирать сапоги русскому миру, хотите готовить плов или чебуреки русскому миру, и вы думаете, что вы, сохранившись, а еще некоторые из вас, которые сейчас пошли работать в эти органы, в структуры, в том числе на разные коды ТВ, сейчас там код радио будет открываться, вы думаете, что вы сохранитесь таким образом, вы сохраните народ, вы сохраните муфтият таким образом. Нет, вы ничего не сохраните. Все, что сейчас происходит, это огромная ложь. Народ эту ложь чувствует. Народу нужна правда, народу нужна честность, народу нужна честь, и народу должно быть будущее. Будущее у Крыма с Украиной. Поэтому мы, выйдя сюда, будем возвращаться в свободный, в освобожденный Крым, оставаясь свободными людьми. Все, что мы сделали правильно. Как бы нам больно не было, но мы вернем Крым и вернемся к вам. Наразі це всі новини. Дізнавайтеся більше о 19:30 у випуску «Заман» з Ельдаром Курсейтовим. Будьте з нами. До побачення.